Шановні присутні, 8 травня Україна та вільний світ згадують про 6 страшних років в історії людства з 1939 по 1945. Роки, які забрали життя мільйонів людей, зокрема 8 мільйонів українців. Роки окупації та звірств, кровопролитних боїв, бомбардувань, блокад і масових страт, Голокосту. Усього зла, яке нацизм приніс світу і приніс на нашу рідну землю. Шановні присутні колеги, друзі, на цім святім місці за останні 79 років після перемоги сказано багато про наших земляків і про тих інших народів, які звільняли нашу смілу разом з нашими земляками. Додати до цього майже нічого, тому що кожен день наш народ вписує нову сторінку в історію як життя й розвитку, так і оборони нашої держави. Але той зв'язок поколінь, та мужність, яка виховувалася і передавалася як естафета з покоління в покоління, живе і сьогодні. І сьогодні нам є ким і чим пишатися внуками, правнуками, праправнуками тих, ради кого ми сьогодні зібрались на цьому святому місці. Схиляємо голову перед пам'яттю тих, хто віддав 8 десятиліть тому назад життя, і пишаємося тими, хто сьогодні прославляє і захищає нашу державу. Ми ніколи не забудемо внесок українського народу в перемогу над нацизмом. І ніколи не дамо стерти роль українців у цій перемозі. Наших людей, того покоління, про яке бережемо пам'ять, майже в кожній нашій родині. Вшануємо пам'ять тих, хто загинув в Другу світову війну хвилиною мовчання. На знак вшанування пам'яті загиблих воїнів у Другій світовій війні прошу покласти квіти до меморіалу слави. Усім загиблим у Другій світовій війні. Слава всім, хто бився проти нацизму і переміг. Слава тим, хто б'ється за Україну сьогодні. Слава всім нашим героям різних часів, яких ми однаково завдячуємо своїм життям.